Друзі, вітаю! Прекрасні новини з Будапешту. Орбан догрався. Пам'ятаєте, я вчора вам говорив, що Угорщину будуть перепровіряти на візи. Цю ініціативу спочатку підняло міністерство одної з федеральних земель Німеччини, типу, а чому ми повинні пропускати російську агентуру. Далі це підтримало Міністерство внутрішніх справ всієї федерації німецької, так? А сьогодні газета «Політико» виходить з дуже гарною, я б навіть сказав, прекрасною статтею, який каже, що ЄС може виключити Угорщину з шенгенської зони за видачу віз росіянам. Більше того, вже є 70 підписів депутатів, які за те, щоб Угорщину почати шманати на кордоні і виключити з шенгенської зони. Більше того, підписи вже навіть поставили колишні прем'єр-міністри Бельгії та Ірландії. Давайте це проаналізуємо, тому що це прекрасна новина, коли завербованого путінського агента викрили, поставили на коліна, а зараз шмагають просто всім Європейським Союзом, тому що він дістав. Європейський Союз почав говорити з покидьком Орбаном із позиції сили. Те, чого не було до цього. Урсула переобралася, Мелоні переобралася, от тепер можна в європейській хаті і навести порядок. А що ж ти думав? Будеш підпрацьовувати на Путіна і всі будуть мовчати? Більше того, мої джерела говорять про те, що навіть перекриття нами краника було погоджено з нашими друзями в Європі, які кажуть, слухайте, ви вже там роки три ходите, просите, чи можна перекрити? Можна, але ми вам цього не казали. Але будемо з вами грати в 4 роки, будемо грати в пас, щоб його поставити на місце і змусити відповідати за ту всю проросійську діяльність, яку він зараз провадить. Одним словом, крису Орбана почали заганяти в глухий кут. І, погодьтесь, виходить дуже непогано, тому що торгувати національним інтересом, суверенітетом Угорщини, суверенітетом ЄС виявилось не так-то й просто. Починають обмежувати. І це тільки початок. Давайте це проаналізуємо. Я зараз додам ще інформації. Але підпишіться на цей YouTube-канал. Це важливо. Нас атакують російські боти. Але коли ви підписуєтесь, нас навпаки в українському YouTube стає більше. Бо боти хочуть, щоб ми зникли. І нас не показував YouTube. Ну, на жаль, так працює алгоритм. Коли вони атакують, воно понижує. Друге. Дрони DARTS. 25 дронів на базі штучного інтелекту, які поїдуть на південь до наших спецпризначенців. Залишилось менше 30 тисяч гривень. Друзі, прошу вас у кліно. Давайте за це відео закриємо цей прекрасний збір і поїдемо далі. Тому що у нас там збір одразу на 7 батальйонів. Будемо збирати мільйон, щоб закрити безліч, просто нереальну кількість питань. Чесно, і наша команда зійде з розуму, тому що на кожен збір треба буде купу документів, а це одразу 7 батальйонів. Чеки, оплати, підтвердження, фотографії, одним словом, багато часу він нас забере щодо закупівля кожного окремого товару, але треба робити. Це поточка. Да, волонтерські гроші, вони не найбільші по збору, але вони найоперативніші. Якщо Штати кажуть, ну ми вам дамо там на 10 мільярдів, то ці 10 мільярдів можна ждати 8 місяців. F-16 ждемо 2 роки. Але коли тут кажуть, треба FPV-дрони, треба РЕБи, треба шини, треба автомобіль, то ми це робимо з вами за тиждень. Ми з вами за тиждень можемо зібрати мільйони, що дуже часто, вже кілька десятків разів це повторювалося. Ось це важливо, оперативність. І ми дуже швидко з вами це робимо. Ось в цьому якраз таки і є потужна цінність якраз таки наших з вами волонтерських зборів. Тому, будь ласка, давайте доб'ємо. І спецпризначенці отримують 25 потужних бортів, які будуть знищувати окупантів, прицілюючись одразу штучним інтелектом, що дуже-дуже круто. Тому підписка і донат – це дуже важливо. Ну, в кого є час, то ще й поставити дзвіночок. Газета «Політико» вийшла з прекрасною новиною, яка мене змушує посміхатися, тому що зрадництво повинно каратися, от, особливо таким хитрозадим собакам типу Орбана. Так от, протистояння з приводу рішення Угорщини послабити візові обмеження для громадян Росії та Білорусі наростає. Група законодавців в Європарламенті закликала до дій проти Будапешта, включно з можливістю виключення Угорщини з шенгенської зони. Вони написали листа, його ініціював чеський депутат Дануш Нерудов.
Чи це, вибачте, я думаю, що це чеським депутатом Данушею Нерудовою, це вона, це пані, та литовським парламентарієм П'ятрасом Ауштревічусом. А і вони, власне, висловлюють свою вимогу, таку стійку, жорстку і потужну, до Єврокомісії про термінове розслідування, власне, рішення Угорщини, а чи не стоїть за цим Росія і не терчать звідти вуха ФСБ. І ці депутати кажуть, що це рішення могло стати лазівкою для того, щоб російські агенти потрапляли до Шенгенської зони. Депутати справедливо кажуть, дивіться, ми Шенгенську зону будуємо на базі довіри, як безпечну зону для перебування правопорядних громадян. Тобто є люди, які платять податки, шанують закон, шанують демократію, не голосують за диктаторів. Ось їм Шенгенська зона. Туди потрапили, окрім Європейського Союзу, наприклад, класні країни типу України та Грузії. Грузії теж зараз ставлять, кажуть, слухайте, ваш Іванашвілі, ваш уряд не зовсім відповідають правилам Шенгенської зони. І, друзі, знайте, що через корумпованих проросійських політиків може постраждати багатомільйонне грузинське населення. Населення ми любимо, а влада працює на Росію. Аналогічна історія відбувається і в Угорщині. От, і, власне, в цьому листі вони заявили наступне. Якщо угорський уряд відмовиться змінити свою політику, Єврокомісія та всі представники ЄС мають поставити під сумнів угорську присутність у Шенгенській зоні, запровадивши нові заходи захисту європейських громадян, включно з необхідністю новими заходами контролю на угорських кордонах. Тобто те, що виросло з локального міністерства внутрішніх справ федеративній землі Німеччини, ми зараз бачимо, виростає на весь Європейський Союз. Це значить, що Європейський Союз взяв за жабри Орбана і зараз от просто починає його обличчям тягати по асфальту, демонструючи його слабкість, його тупість, його обмеженість. От якраз таки зараз ми бачимо, що розкрився образ Орбана поповні. Європейська комісія переждала вибори, а ви пам'ятаєте, говорив інсайд, що там важливо переждати вибори. Вони не хотіли виносити брудну білизну назовні, не хотіли давати додаткові бали праворадикалам. Але вибори закінчились. І зараз вони почали з ним говорити по-дорослому. Більше того, я вам скажу, не по секрету, це тільки початок. І обмеження візової зони, і обмеження по енергоносіям – це початок. Причому є депутати з Фінляндії, не тільки депутати, але й рівня міністерств, так само і в Польщі, які заявляють, а Угорщину треба викинути не просто з Шенгенської зони, а загалом з Європейського Союзу. Не гідні бути там. Працювати на ворога в час війни, коли Німеччина ставить тамагавки на 1000 кілометрів, щоб зупиняти превентивно Путіна, Орбан їх затягує. 60 тисяч, так вибачте, 60 тисяч – це велетенська армія. Це просто армія, яка може там на ринках озброїтись. І що далі? Куди вона піде? Ну, зрозуміло, що на Німеччину. Їм же Угорщина не цікава, вони її так колонізують. Розумієте? В документі говорять, що можливість того, що інші країни ЄС можуть не визнавати угорські візи і ввести контроль на кордоні для всієї Угорщини. Тобто, Орбан разом зі своєю задницею продав частину суверенітету Угорщини Путіну, а зараз страждати за це, зрозуміло, що в нього там з братом і ще з мером одного міста, з яким вони просто займаються корупційними потоками, є спеціальні офшорні рахунки, куди вони від Росії, зрозуміло, що отримують бонуси за торгівлю зброєю, відкати за атомну електростанцію, відкати за будівництво цих електромобільних заводів, відкати за там трату грантів Європейського Союзу. Одним словом, там велика кількість всього, на чому вони мутять гроші. Ну от на ці офшорні рахуночки брата Орбана і його старого друга-однокласника, який зараз типу мером підпрацьовує, туди гроші й падають. Ну і вони кажуть, дивіться, заробили ці троє на чолі з Орбаном, а постраждає весь народ Угорщини, який їздити по Європейському Союзу не зможе. Да, частково там виростуть трошки якісь праві, патріотичні, що ось, дивіться, Євросоюз проти нас бореться. Але пройде короткий період часу, і ці люди зрозуміють, що не Євросоюз винен, а винен Орбан, який краде, бреше і торгує національним суверенітетом Угорщини. І тоді
просядуть рейтинги Орбана. Так працює політика, так працюють політичні технології. І Орбану запустили маховик пониження його рейтингів. Зрозуміло, що корупція – це не головний трек. Будуть додаткові речі, і ми їх всі побачимо. Ось така, друзі, інформація. Ну, до вас питання просте, але справедливе. Напишіть в коментарях, заслужив Орбан, щоб його виперли з шенгенської зони, те, про що пише газета «Політико», йде вже 70 підписів, включаючи колишніх прем'єр-міністрів Бельгії та Ірландії. Заслужив чи не заслужив? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть донат, 30 тисяч залишилось, давайте доб'ємо, зробимо деньок-передишку, паузу, а потім розпочнемо новий збір. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube-канал. Давайте назло російським ботам зробимо так, щоб цього YouTube-каналу в українському інтернеті було більше. Підпишіться самі і скиньте своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!